Черкасці зможуть безкоштовно діагностуватися. У 3-й міській лікарні встановлюють сучасний томограф. Придбали новинку за понад 10 мільйонів гривень. Запуск нового обладнання планували до Дня міста, однак під час його транспортування із Франції тріснуло скло, яке захищає робоче місце лікаря. Відтак деталі довелося замовляти повторно. За попередньою інформацією, послуги для містян будуть безкоштовними. В основному вона буде спрямована на класичну, так би мовити, функцію лікарні швидкої невідкладної допомоги. Це черепно-мозгові травми, це закриті травми з розривами внутрішніх органів, це переломи і інші пошкодження суглобів.